перемінним успіхом. Кропивницька зірка продовжує підготовку до другої частини сезону на Кіпрі. В таких комфортних умовах ще не доводилось тренуватись, каже півзахисник команди Артем Щедрий. Довольний рівнем умовами, які нам тут предоставили. Все для роботи є, тому працюємо, стараємося. Зараз працюємо над фізичною нагрузкою, граємо ігри на теж під нагрузкою. Через день у нас виходить ігри. На тренувальному зборі наші земляки зіграли 6 контрольних поєдинків, в яких здобули 2 перемоги, одного разу зіграли в нічию та тричі поступилися. Muy positivos, hemos buscado, hemos hecho hincapié en la parte colectiva del equipo. Очень позитивно, мы очень хорошо поработали в плане коллектива. Самое важное было это адаптироваться к сопернику, это индивидуальная работа и отдача каждого игрока. Я думаю, что у нас очень хорошие игроки, мы должны воспользоваться этой возможностью, этими сборами, чтобы хорошо подойти к 26 февраля. Першу перемогу на Кіпрі зірка здобула у грі з угорським клубом МЗК Вешт 2-1. У кожному з таймів у ворота середняка чемпіонату Угорщини по м'ячу забили нападники Олексій Чичиков та Олександр Акименко. З таким же рахунком кропивничани обіграли і місцеву команду Карміотісса. У цьому матчі голами відзначились Андрій Бацула та новачок зірки Есеола, який перейшов з київського Арсеналу. Тренерский штаб дал много шансов, ну, молодежи дал шанс показать себя. Я думаю, они хорошо себя проявили. Проигрывали сначала 1-0, но смогли переломить ход матча, забили 2 мяча, один в конце, поэтому 2-1. Крім досвідчених СЕОЛи та екс-голкіпера столичного «Динамо» і полтавської «Ворскли» Станіслава Богуша, у грі з кіпріотами тренер зірки Роман Монарьов випустив на поле і молодих гравців. Большинство из них – это молодые перспективные ребята. Я думаю, все старались, отдавались полностью на поле, работали, показали себя неплохо. Я думаю, что все у них будет хорошо, если будут продолжать работать. Наступний матч на Кіпрі став для нашої команди найбільш драматичним. По-перше, навіть гол СЕОЛи не врятував зірку від поразки у грі зі шведським клубом «Ефле» 1-2. По-друге, травмувались Максим Драченко і Федеріко Перейра, якому навіть може знадобитись операція. Без цих гравців зірка розгромно програла 7-разовому чемпіону Сербії Белградському «Партизану» 0-4. Помститись сербам зірка може вже завтра. 7-й поєдинок на тренувальному зборі на Кіпрі наші земляки зіграють проти діючого чемпіона Сербії Белградської «Червоної Звезди». Олександр Сметанко, новини спорту.